Усім привіт! З вами на 9-му Юлія Красовська та мій прогноз погоди на четвер, 15 червня. У Дніпрі цього дня передбачається похолодання на кілька градусів. Нічне повітря з температурою 14 тепла, у день прогріється щонайбільше до 20 із плюсом. Літо не поспішає ставати сухим і спекотним. Навпаки, опади у четвер неминучі. Хоча на небі пануватиме сонце і невелика хмарність. Вітер очікується з північно-західного напрямку силою 11 метрів на секунду. Атмосферний тиск лишатиметься комфортним. А гарне самопочуття за будь-якої погоди допоможе підтримати оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. У Марганець та Нікополь четвер принесе не вищі температури – плюс 16, плюс 20 градусів за Цельсієм. Опади тут будуть не надто сильними – від ранку до 15 години. В цей час у височині хмарно з проясненнями, а північно-західний вітер розженеться до 11-13 метрів на секунду. Натомість у Кривому Розі та Жовтих Водах передбачається недощова мінлива хмарність. Перший зміст матиме температурний діапазон 15-19 із плюсом, друге – 14-20 тепла. Вітер тут сягатиме вже 14 одиниць швидкості. Тим часом у Кам'янському пориви 12, у Новомосковську – 11, а у Павлограді – 10 метрів на секунду. Вночі ці північні регіони спіткають найнижчі по області температури – 12-13 градусів. У день повітря Кам'янського прогріється до 20 вище нуля. Решта міст матимуть лише плюс 17 за Цельсієм. Атмосферний тиск на Дніпропетровщині не вийде за межі норми. І це останні новини про погоду. Бувайте, друзі, побачимось на 9-му. Хай щастить!